Сьогодні зустріч, перший день масляного тижня. Кажуть, що якщо цього дня радіти та веселитися, то щастя буде вам. Масляну в Однорубівці святкують всією громадою. Весело і смачно, з піснями, танцями, млинцями та варениками. Цього року ще й поєднали з найвеснянішим святом – Міжнародним жіночим днем 8 березня. Ой, масляна прийшла! Місце зустрічі святкового дня – Однорубівський будинок культури. Останнім часом його будівлю все більше радує мешканців села. Осередок культури, який майже 15 років простояв зачиненим, відроджується до життя. У нас відбувалося дуже багато і концертів, і приїздів гостей. І у нас зараз працює кружок фітнесу. Вечором практично щодня діти грають в теніс, в шахмати. Плануємо поставити більярд, плануємо робити ремонт. Директор фермерського господарства «Альфа» Віктор Білінський ділиться планами. Він сподівається, що наступного року будинок культури в Однорубівці буде відремонтований повністю. Моя програма як депутата обласної ради – все-таки, щоб цей заклад запрацював уже в 2016-2017 році на повну силу. Для цього треба немало, небагато, але більше мільйона гривень. Ми користуємося підтримкою і губернатора в цьому питанні Райніна Ігоря Львовича. Нас підтримує і народний депутат Олександр Миколайович Біловол. І він вже частину, оце всі ці вікна, які ви тут бачите, стеклопластикові вікна – це результат його праці. Ми тут в місті сільською радою накрили кришу на весь будинок. Директор «Альфи», депутат Харківської обласної ради Віктор Білінський та народний депутат України Олександр Біловол – це ті люди, які дійсно конкретними справами допомагають селу та його мешканцям, говорить в Однорубівці. Ми закінчимо цей прекрасний дом культури, який коли-то років 30 блистав. Тут багато живе прекрасних, достойних людей, тружеників. Це було одне із мощних господарств. Сьогодні, благодаря Білінському, воно піднято на той достойний високий рівень. А найголовніше, ви бачите, яка інфраструктура, як розвита культура, іскусство, які дитячі учреждення. Це немаловажно. Це найголовніший фактор. Тому що, коли люди бачать, що вирішуються ці питання, найголовніше, що для села – це школа. Це амбулаторія, це ФАП, значить, буде жити завжди село. Першими почали святкувати масляну найменші гості свята. Програму для них підготували настільки захоплюючу, що дорослі не могли стриматися, щоб не приєднатися. Сніжну бурю! Молодці! Давай, буря йде! Хочемо порадувати цих наших жінок і концертною програмою, і діточок наших, і виступами артистів з Харкова, і шашликами, і фірменною кашою від фермерського господарства «Альфа». І що вона там, в общем, варениками, блинами. Блини, вареники, каша, чай. І дорогі напідки. Ну, кажеш, такий день особливий, що треба радіти, веселитися, правда? Так. На жаль, погода трошки там, звісно, сьогодні. Ми чекали сонячну погоду. Ну, те, що є, те, що маємо. А я думаю, що сонячний дух, це який сьогодні ми вложимо в людей, то він буде і на завтра, і на послідуючі місяці. І свято вас з Масляницини. І свято 8 березня, дорогі жінки. У репертуарі фольклорного колективу «Горлиця» автентичні пісні Золочівського краю. Сьогодні дівчата співають веснянки, якими ще їх дідусі та бабусі проводжали зиму та весну вітали. Масляна для нашого села – це, по-перше, зустріч людей всіх. Всі збираються, і молоді, і старі люди, і дуже багато дітей у нас, ви бачите. В нас не таке старе село, дуже молоде, ми дуже його любимо і дуже вболіваємо за нього. Хочемо, щоб воно процвітало. І такі свята, як сьогодні, ми дуже раді бути на цьому святі, дарувати свої пісні, свої посмішки. Народний депутат України Олександр Біловол також зробив жителям Однорубівки чудовий музичний подарунок до свята. Запросив до села талановитого українського співака Віталія Лашка. По берегам бродит лето, солнце льется прямо с крыши. Потоки солнечного света, у звезд ты стоишь.
блестят обложками журналы, на них с восторгом смотришь ты. Ты в журналах увидала королеву красоты. А от і польова каша підоспіла. Гаряча, духмяна і дуже доречна сьогодні, бо день видався досить прохолодним. Мабуть, не хотілося зимі з однорубівкою прощатися. А найспритніші парубки вже лізли на стовп за призами. Ну, гуся сняв для внучки, а водку для себе, так сказати. Ну, я хоч і не п'ю, але все одно. Ми так захопилися концертом та приємним спілкуванням, що ледь не пропустили кульмінацію свята. Спалювання опудала зими. Воно горіло швидко та яскраво, а разом з ним перетворювалися на попіл всі образи та прикрощі минулої зими. З масляною вас!